Маю нагоду поспілкуватися з Володимиром Коренським, істориком, викладачем в Тернопільському національному педагогічному університеті. Пане Володимир, ви щодня спілкуєтеся з студентами. На ваш погляд, чи цікавляться студенти суспільно-політичну ситуацію в Україні, чи демонструють якимсь чином свою громадську позицію, чи все ж таки залишаються протистоячою осторонь всьому, що відбувається в Україні? Майже щодня спілкуюся. Навіть коли не в аудиторному режимі, то все одно. В віртуальному нашому просторі завжди бачу. От, все, що ми узагальнюємо занадто, воно все якби віддаляє нас від істинного. Тому не можна сказати, що всі студенти зацікавлені, ну, дуже переймаються суспільно-політичним життям, або там, що вони байдужі до нього навпаки. Думаю, що але рівень якби досить високий. Процент участі студентів і самих і чисельні студентів в їхнє зацікавлення велике саме з суспільно-політичної ситуації. Чому? Тому що суспільство наше таке, тому що революцію пережили, тому що є там інтервенція, є якісь загально суспільні процеси. Ну, студенти завжди ними цікавилися. На моїй пам'яті завжди. На ваш погляд, чи достатньо Тернополі частка активних студентів, щоб зламати стереотип про безтурботність студентства? Я думаю, що це треба спитатися в студентів, в першу чергу. Я думаю, що завжди такі студенти є, а наскільки їхня критична маса достатня для того, щоб... Наскільки ця маса критична, щоб якось переломити ситуацію, не знаю, не впевнений. Тому що ну, просто ці питання, які мене, наприклад, турбують, вони не обов'язково ті, що турбують студентів. І якщо мене, наприклад, цікавить питання збереження культурно-історичного обличчя Тернополя, його самобутності, припинення регулізації міста, руйнування його історичного обличчя, то я бачу, що студенти ще ну, трошки менше в цьому, ніж хотілося б мені, наприклад, беруть участь. От. Але вони якось по-своєму долучаються до того. Наприклад, студенти традиційно цікавляться якимись новими, цікавими напрямками актуального мистецтва, культури. От. І це, в цьому вже є їхній позитивний момент, навіть в тому процесі, що я кажу. От. Студенти волонтерствують, допомагають там, українській армії, в контексті оборони територіальної цілісності України. От, це доволі висока, як на мене, участь в цьому всьому. От, не знаю, щодо інших процесів мені доволі важко сказати. Є якась літературна активність, от, є якась наукова активність. Знову ж таки, я хотів би, щоб вона трошки була не такою, галицьке слово, зацофаною. В контексті цих от застарілих структур, все-таки молоді люди, вони живуть і мислять незалежно, це їхня основна характеристика. І вони повинні оновлювати все, чим би вони не займалися. Тобто наука має творитися також по-новому. А то виходить так, що вони йдуть в науку і переймаються настроями, стилем старих дідів або нас старих, які там в цій науці вже засиділися, ну, хтось більше, хтось менше. От, і виходить так, що замість того, щоб вони міняли цю ситуацію, вони якби прогинаються під ту ситуацію. От, і немає поступу, як казав Грушевський, поступ чи Франко, тобто прогресу. От. У такий складний час важливо мати насамперед інтелектуальний багаж, або унеможливити будь-який негативний вплив на себе, на кшталт пропаганди, маніпуляцій. Найбільше це стосується історичного аспекту. От запитання до вас, як до історика. Звідки можна ознайомитися, вивчити більш-менш реальну, несказану історію? Просто історія має дуже багато рівнів. Якщо ви, ну, наприклад, є такий трактат Фрідріха Ніцше про користь і шкоду історії для життя. І він, наприклад, згадує там про три рівні історії, що є історія така от героїчна, вона ну, чимось на кшталт там, державної пропаганди,
система освіти її підтримує. Є історія місцева, історія своєї місцевості, де ти живеш, місто, село, вулиця навіть. Є історія роду або історична пам'ять людей. Тобто от ви їдете в маршрутці, чи спілкуєте, чи сидите за столом і те, що люди розповідають. І виходить так, що це все три різні історії. От. І яка з тих історій є об'єктивна? Очевидно, що це все різні історії, вони співіснують, взаємодоповняються, а іноді зовсім не пересікаються. А історії є чимось, яке охоплює ці всі три. От, те, що ми можемо назвати там, об'єктивною, взагалі я не вважаю, що існує об'єктивна історія, бо людина є суб'єктивна, і їй не дано пізнати минуле таким, як воно було насправді. Як це думали 100-150 років тому історики, а дехто і зараз думає, це помилкове уявлення. Людина може тільки наблизитись до адекватного розуміння людей минулого, до їхніх мотивів, а для цього треба ознайомитися з тими речами, які безпосередньо від тих людей йшли. Але для цього треба читати якісь там те, що коли людина щира була, щиро висловлювала своє ставлення, свої погляди, а таких текстів, таких пам'яток є обмаль. І тому залишається якісь окрушене, крихте, сліди від предметів побуту до літературних творів, частково в документах, частково листування, все, що називається історичними джерелами. Одним словом, це все є чимось невловимим. Як там в Наталі Яковенко є така праця, це видатний історик сучасності киянка, паралельний світ. Ну це паралельний світ. От. Не знаю, наскільки адекватно я до цього. І ще один момент. Для того, щоб пізнати минуле, треба пізнавати не суто якусь канву подій, а багато речей, які, знову ж таки, невловимі. Тобто побут, повсякдення, непомітний плин життя, якісь культурні процеси, от, моду, мистецтво, літературні твори. Тому як можна дослідити кінець 19-го, початок 20-го століття, якщо ви не будете, наприклад, читати Оскара Вайльда чи Володимира Винниченка, ви просто нічого не зрозумієте. От. Ось, наближаються травневі свята, зокрема і 9 травня. 9 травня – це День перемоги чи просто День пам'яті загиблих у Другій світовій війні? Святкувати чи згадувати і поминати? Як ви вважаєте? Коли загинуло понад 50 мільйонів людей, причому більшість з них мирні мешканці, яка може бути перемога когось над кимось, мені до душі більше європейський, гуманістичний такий, гуманітарний підхід. Це День пам'яті жертв війни. От. Тому що ну, і ще одне таке гасло, яке минулого року було сторіччя початку Першої світової війни, і це гасло підходить і його застосовують і до вшанування жертв Другої світової війни ніколи знову. Тобто Європа і світ, в принципі, вони наголошують на тому, що війна – це велика трагедія, і важливо, щоб вона ніколи не повторювалася. І тому саме в такому дусі треба згадувати цю війну, що це трагедія, що це порушення трибу життя людей, як мінімум. А це вбивство, це руйнування, це руйнування доль. От. Це те, що насильно просто вплинуло на життя дуже багатьох людей. От. Саме цей підхід мені і підходить. І як на мене, він і панує зараз в світі, в Європі. Подивіться, як святкує десь в Європі 8 травня, десь 9 травня. Власне, як День миру, День згадки жертв, День без війни. От, в такому розумінні я його і сприймаю. Ну і ще один момент. Підозрілим є маніпулювання темою перемоги когось над кимось, особливо, як це видно на прикладі Росії. От, вони, якщо є переможці, то хто? Тим більше, що є монополізація цієї перемоги, наприклад, російською, тобто радянською колишньою стороною. Вони вважають, що вони претендують на всю радянську.
А по-друге, була вся антигітлерівська коаліція. А якщо взяти, знову ж таки, вернутися до радянської сторони, до Сталінського Радянського Союзу, насправді він був одним із розпалювачів війни. Тобто був Третій Рейх, нацистська Німеччина, і була більшовицька, Сталінський Радянський Союз. Вони є двоє однаковими співучасниками розпалювання цієї війни. І тому, якщо хтось із них переміг, то я не вважаю це якоюсь справедливістю. От. Пане Володимире, ось ви пройшли другий тур проєкту «100 кращих тернополян». Чи вважаєте ви такі проєкти ефективними і справді впливовими? А також, що ви хотіли побажати тернополянам, щоб змінити життя місця на краще? Ну, все умовне, насправді. Раз цей проєкт хтось започаткував, значить комусь він цікавий. От. Ну, я, як людина, яка цікавиться різними там автентичними культурами, наприклад, північноамериканських індіанців, у них існувало таке несприйняття слова «кращий». Кожна людина є унікальною, індивідуальною, і не можна порівнювати індивідуальності. Я кращий за іншого, чим я кращий? Він кращий в чомусь іншому за мене, значить, якщо застосовувати цей такий критерій порівняльний, і там розставляти всіх по ранжиру. Тому ну, мені не подобається ця назва, також на перенаголошення на назвах там, еліта, кращий, там, розвиток, прогрес, щось там ще, тобто що передбачає, що хтось кращий за когось. Ось. Але принаймні це, ну, цей проєкт запущений, видно, люди мали свої якісь міркування і ну, з'явились якісь нові люди, на яких звернули пильнішу увагу. Хоча, як на мене, впадає в око, що це всі ті люди, які десь там в українському сегменті Фейсбуку, світової соціальної мережі, і всі один одного віртуально знають, ну і якщо не знають там в особистому спілкуванні. От. І навряд чи вони відображають там тернопільський соціум повною мірою, скажімо так. Можливо, це більш така продвинута, більш молодіжна. Чи молодіша, середній і молодший вік, молодіжний вік аудиторія, яка не чужа там, до там, технологій, яка слідкує за світовими якимись процесами, за українським життям, можливо, трошки краще в культурному, наприклад, щодо там, обмеження дикої такої зовнішньої реклами, геть неестетичної. Всяких незаконних забудов, руйнування парків і історичних місць, будівель. Тобто те, що спотворює неповторне обличчя Тернополя, яке і так в нас постраждало дуже сильно там, під час Другої світової війни і пізніше. І виходить так, що постійно Тернопіль має якісь нові нашарування, а свого, яке його справжнє обличчя, воно втрачається. Тобто це якісь скляні вітрини, то металопластик, то ще щось там, а що за ними, де справжній Тернопіль і так далі. Ну і ще плюс шар, товстий шар бруду, сміття і таке інше. Тобто я думаю, що таке зацікавлення тим, що Тернопіль має бути чимось унікальним, що він є європейським, що він має бути чистим, і що він має підкреслити свій шарм, свою неповторність через те, що мають бути якісь відновлені речі історичні, але теж нова має бути створена якось більш-менш естетично. От. Ці речі пропагуються людьми, яким я симпатизував у цьому рейтингу. Голосував я аж один раз. От, ну, не знаю, не дуже великий відсоток участі людей в цьому всьому, тому це теж викликає певну, можливо, скепсис, але я думаю, що, дай Боже, як то кажуть, телятку і вовка з'їсти, процитував одного історичного класика. От. Пане Володимир, дуже дякую, що знайшли час на зустріч з нами, а також на цікаву та конструктивну відповідь на наші запитання. Сподіваюся, вони комусь були цікаві. Дякую. Радий був поспілкуватися.